Президент США Дональд Трамп звільнив директора ФБР Джеймса Комі, призначеного ще за часів адміністрації Барака Обами. Комі активно розслідував втручання Росії в президентські вибори 2016 року. Тепер фракція демократів Сенату вимагає призначення спеціального прокурора. Анна Романовська розкаже більше. Вас звільнено. Лист із таким змістом отримав від Дональда Трампа директор ФБР Джеймс Комі. У посланні президент пояснює, так порекомендував Мін'юст. Відставку в прямому ефірі Fox News прокоментував речник Білого Дому Шон Спайсер. Генеральний прокурор Джефф Сешенс висловив президентові підозру, що директор ФБР Джеймс Комі більш не спроможний ефективно керувати бюро. Голова держави погодився усунути Комі з посади. Комі наказав закрити справу електронних листів Гіларі Клінтон. Це одна з основних причин його відставки, пишуть американські ЗМІ. Новина про звільнення застала тепер уже колишнього директора ФБР у Каліфорнії. Там він був у відрядженні. Останній рік був одночасно і складнішим, і легшим, аніж можна собі уявити. Легшим, тому що ми не захищаємо ніякої позиції, ми розслідуємо. Скажу відверто, я ще ніколи так не пишався ФБР. Відставка Комі збурила американських політиків. Упродовж останніх тижнів він не раз звітував у Конгресі про те, як бюро розслідує втручання Росії в президентські вибори 2016 року. ФБР вивчало і зв'язки колишнього радника Трампа Майкла Фліна з російськими високопосадовцями. Самому ж Комі нову роботу вже запропонував Джуліан Ассанж, засновник викривального ресурсу WikiLeaks. WikiLeaks буде щаслива взяти на роботу Джеймса Комі, адже йому подобається розслідувати діяльність уряду США належним чином. Джуліан Ассанж, засновник WikiLeaks. Відреагували й у Сенаті. Там тепер вимагають призначити спецпрокурора і створити нову комісію, щоб незалежно розслідувати втручання Росії в президентські вибори. Звільнення Джеймса Комі дуже підозріле, тому я вважаю, що нам слід призначити спеціального прокурора і канцлера. Чомусь мені здається, що адміністрація Трампа цьому перешкоджатиме. У Білому домі підтвердили, вже шукають кандидатів на посаду директора ФБР. А поки що обов'язки очільника бюро виконує заступник Джеймса Комі Ендрю МакКейб. Анна Романовська, новини на Першому.